Ще один виклик цієї війни, який подолала Херсонщина – масштабні повені через підрив росіянами Каховської ГЕС. Нагадаю, в ніч на 6 червня внаслідок детонації зарядів було зруйновано греблю станції. Тоді затопило 30 населених пунктів, вода сходила кілька тижнів. Для екології ж наслідки підриву ГЕС набагато масштабніші. Наразі екологи фіксують наслідки трагедії, збирають проби води та донних відкладень у постраждалих районах. В одній з таких експедицій побували і наші кореспонденти. Олена, жителька Снігурівської громади, що на Миколаївщині, із жахом згадує події червня. Після того, як рашисти підірвали Каховську греблю, розлилася місцева річка Інгулець. Рівень піднявся вище 6 метрів. Під водою опинилися будинки, тварини, врожаї. Загалом підтопила 13 населених пунктів громади. Кожні півгодини вода підступала десь на пів метра. Все, що було на городі, все пропало. Це дерева. І навіть досі буває цей запах. Запах застояної води. Зараз річка повернулася у своє русло. Стандартні показники технічної води тепер і у свердловинах, звідки забезпечується централізоване водопостачання. Втім, пити її, навіть кип'ячену, люди не наважуються. Тому окремо купують очищену. Ну, ця вода так технічна. Ось омить, можна помити, да покупатися. І все. Їсти не варимо з цієї води. Такі побоювання пов'язані з тим, що повінь розмила довколишні звалища, промислові підприємства, нафтобази, скотомогильники, цвинтарі. На полях деяких фермерських господарств вода й досі не зійшла. Тож аграрії поки не можуть навіть оцінити рівень забруднення. Я думаю, що ще тривалий час доведеться проводити їм ті земельні ділянки, які вони орендують або в них у власності, до тих показників, які були до підтоплення, тому що разом з водою подали різні речовини. Ну, все природне буде очищатися і за допомогою механізованих засобів. Екоактивісти разом із науковцями вивчають ситуацію, щоб розробити план відновлення екосистем. Ось приїхали взяти з річки проби води та донних відкладень. Попередні два дослідження показали, у зразках перевищена допустима концентрація токсичних металів, пестицидів, поліароматичних вуглеводів тощо. Все це небезпечно як для довкілля, так і для людей. Нам потрібно дійсно, щоб відбувалися такі наукові експедиції, дослідницькі експедиції, щоб ми фіксували екозлочини, які відбуваються в нашій країні, і лабораторії максимально, наскільки це можливо, досліджували всю ситуацію, як впливає війна, як впливає цей терор щоденний, і як довго, насправді, скільки десятків років нам потрібно бути для того, щоб наша вода, наша земля відновилася. У сусідньому селі Афанасіївка екологи зібрали проби води не лише у водоймах, а й у свердловинах та криницях. Адже під час повені вони також були повністю затоплені. Раніше у місцевих екосистемах вчені фіксували підвищену концентрацію таких металів, як кобальт, мідь та цинк. Тому ми зараз перевіримо і фактично, що ґрунтові води нам говорять, і чи фільтрує зараз, навіть ми зрозуміємо, земля ці токсичні речовини. Зрозуміло, що вживати таку воду вкрай небезпечно. У селі кажуть, отруєнь серед населення не було, але й проблем з питною водою також немає. Сюди її регулярно привозять волонтери та благодійники. Приїжджає машина, така ємкість на всіх вулицях знаходяться і привозять воду нам хорошу. Великою ж проблемою у зоні лиха залишаються пошкоджені повінню будинки. У селі Михайла Федоровича вода затопила майже під стелю. Стіни розвалювалися, зіпсувалися меблі та техніка. Зараз, напередодні зими, чоловік із дружиною намагаються відремонтувати домівку, як і їхні десятки односельців. Отак у хаті вода була. Можеш представити, що тут було? Все плавало. Це добре, що внук приїхав, то забрав нас. У Миколаєві 3-4 дні побули, поки місць вода почала падати. Під час експедиції екологи зібрали проби води та донних відкладень у 12 точках на Миколаївщині та Херсонщині. Далі доставили зразки у лабораторію Українського наукового центру екології моря. Результати досліджень будуть відомі за кілька тижнів, а потім їх направлять спеціалізованій екологічній прокуратурі, яка разом з СБУ розслідує кримінальне провадження проти Росії щодо підриву греблі Каховської ГЕС та наслідків, спричинених цим злочином. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.